Так, всім салют. Я записую відео в Русі. Для більш детальної інформації я викладу пости. Тобто все буде, я думаю, зрозуміло і легко. Так, по-перше, всіх вітаю, всіх, хто виконав умови. Дякую за підписки. І зараз я вирішив відправити вам не один дроп, а відразу два. Відразу два дропи, щоб ви могли використати. Дивіться, перший проєкт. Багато хто з вас міг уже про нього чути, і хтось уже в нього залетів, але все одно я хочу розказати його зі сторони можливостей, тобто там рефералів і так далі. Перший проєкт — це CoinSwap. Думаю, що хтось чув уже про нього, хтось уже в нього залетів. Ще раз проговорюю. Це DEX-біржа, яка дарує кожному підписнику по 1000 токенів, і за кожну реєстрацію, тобто там є 5 рівнів, 400, по-моєму, там 300, 300, 200 і 100. А в мене в телеграм-каналі є закріплений пост для більш детальної інформації, ознайомтеся. Це я заходжу зі сторони того, що використовуйте конкретно реферальні програми, тому що дроп безкоштовний, але на ньому можна зробити декілька тисяч доларів. Там він ще буде актуальний, по-моєму, днів 40, чи навіть, там, мабуть, менше вже, десь 30 чи 35 днів. Тому використовуйте його по максимуму. Тобто запрошуйте друзів, і навіть скільки там монета не буде коштувати, можна буде на цьому заробити. І наступний проєкт – це проєкт WiskSwap. Ще я сумніваюся, що там кожен вже в нього залетів, тому що він тільки 2 дні вийшов для тестування в AirDrop. Цей проєкт буде закінчиться, цей airdrop закінчиться раніше, він хоч і вийшов там пару днів назад, але він буде тривати не 60 днів, а 30, і кількість токенів там, там фіксована. За реєстрацію кожен отримує по 1500 токенів, і за реферала першої лінії там 450, менше, тобто там, по-моєму, 5 рівнів. Я відразу вам проговорю, що я ще навіть не викладав це в телеграм-каналі, тому я вирішив спочатку це вам дати цю інформацію, а вже ввечері інформація в текстовому вигляді з деталями з'явиться в мене в телеграм-каналі. Дивіться, поки що ви просто переходите по силочці і потрібно ввести своє там ім'я, пошту і підтвердити пошту. В принципі, все. Там вже ще якісь там два поля. Поки що не треба ніякої ні верифікації проходити, нічого. Поки що можна зареєструватися, підтвердити пошту. Дивіться, дуже важливо і обов'язково вказувати Google пошту. Конкретно WiskCoin, цей WiskProject, це NFT-платформа. Там дуже важливо вказувати конкретно Google пошту, тому що може не прийти SMS і перевіряти навіть спам. Я не знаю, які будуть ціни, тобто скільки він там точно дасть іксів і так далі, але будь-який проєкт, який на старті якого розробники не требують, давайте нам грошей, вкладайтеся, ми вже як вийдемо, будь-який безкоштовний проєкт має право на існування і має право нам принести кошти. Так що використовуйте його самі і розсилайте обов'язково друзям, використовуйте реферальні програми. Всім салют, якщо якісь питання, пишіть.